з 1 жовтня з цього опалювального періоду буде можливість пільговикам отримувати пільги готівкою. Для цього необхідно написати до 15 жовтня місцеве управління соціального захисту заяву з вказанням, куди перераховувати таку пільгу. Разом з тим, не обов'язково звертатися до управління соціального захисту, якщо громадянин, пільговик не звертається до управління соціального захисту, він буде отримувати надалі пільгу в грошовій формі через Ощадбанк. Тобто Ощадбанк буде сплачувати за житлово-комунальні послуги за пільговика. Для цього звертатися до управління соціального захисту не потрібно. Якщо ж пільговик до 15 жовтня не звернувся до управління соціального захисту для того, щоб отримувати пільгу готівкою, він отримує її через Ощадбанк.